Міжнародні партнери та організації продовжують відбудовувати дитячі садочки та школи в Україні, які постраждали від російського ворога. Зокрема, Євросоюз та дитячий фонд ЮНІСЕФ долучаються до ремонту навчальних закладів та оформлення надійного укриття для дітей. На це виділяють мільйони євро. І один із закладів міста-героя Ірпеня відвідала Наталя Луценко. Дитячий садочок «Бджілка» був напівзруйнованим під час окупації росіянами Ірпеня. У подвір'ї розірвався снаряд. Будівлю було не впізнати. Це вікно, оце зовсім воно було побите. Повилітали стекло, повилітало у всіх вікнах. Але тут нічого не було, ні підвіконника, нічого. Садочок у вигляді фортеці хоч і встояв, однак вимагав не просто заміни вікон, капітальної відбудови. Ще минулого року до відновлення закладу долучився Європейський Союз та дитячий фонд ЮНІСЕФ. Постраждав дах, були вибиті вікна, згоріли наші майданчики, не всі. Фасад дуже постраждав. Ну, було що відбудовувати. За літні місяці наш садочок відбудувався. 31 жовтня ми запрацювали як повноцінний садочок з найпростішим укриттям. Та найпростіше укриття перетворилося на затишне сховище. У кожної вікової групи власне приміщення, іграшки, ліжечка й інтерактивні куточки. Якщо повітряна тривога лунає перед тихою годиною, співробітники садочка діють так. Ми спускаємося в наше укриття. В укритті ми обідаємо. Наші помічники спускають сюди посуд, спускають їжу. І ми бачимося, що сигналу відбій повітряної тривоги не відбувається. Ми розстеляємо ліжечка. З часом діти звикли до цієї процедури. Коли була взагалі на перший день, то мені було трохи стремновато. Просто всі так спішать кудись. І я просинаюсь, ну, всі кудись спішать, я думаю, що там робити, де робити, які робити. А зараз? Ну, зараз більш-менш не страшно. Вихователі майстерно допомогли малечі призвичаїтися до швидкого спуску в укриття. Коли ми сказали, що тривога і треба спускатися, деякі дітки почали плакати, тому що в кожної дитини був свій досвід перебування в укритті. І ми, зробили так, це все, ніби це була гра. Я їм говорила, що це такий квест, гра, ми спускаємося туди пограти. Зараз уже за цей рік, коли працював садочок, вони звикли. Для них це вже не так страшно, і вони себе почувають там безпечно. У місті Герої Ірпені росіяни зруйнували майже всі садочки і школи. Крок за кроком міжнародні організації виділяють кошти на їхню відбудову. До вересня цього року відновлять десятки навчальних закладів. Навчання у ранньому віці має вирішальне значення для кожної дитини. І кожна дитина повинна мати можливість здобувати освіту. А дитячий садок і школа – це не обов'язково формальне навчання. Це також місце, де діти можуть спілкуватися зі своїми однолітками, гратися і розвиватися, особливо під час війни, коли всі переживають емоційний стрес, травму, якої раніше не відчували. Це ще один приклад, як українці вміють загоювати рани, відновлюватися і розвиватися навіть у тяжкі воєнні часи. І міжнародні інституції також докладають зусиль, аби повернути дітям відчуття нормального дитинства, захисту і комфорту. Наталя Луценко, Максиміліан Ільченко, Факти, ICTV, Єдині новини.